231-ша доба повномасштабного вторгнення триває. Протягом минулої доби окупанти здійснили пуски однієї балістичної та 28 крилатих ракет, 20 з яких були збиті українськими підрозділами протиповітряної оборони. Противник завдав 13 авіаційних ударів та здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цих злочинних дій постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж 40 населених пунктів. Серед них – Львів, Чугунівка, Ладежин, Кривий Ріг, Запоріжжя, Павлоград та Нікополь. Також ворог застосував 14 іранських дронів «Камікадзе» для ударів по критичній інфраструктурі в Одеській та Миколаївській областях. 12 з них було знищено. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України.